Вітаємо всіх на нашому кулінарному каналі. Сьогодні ми вам покажемо, як легко та смачно приготувати банановий хліб. Цей рецепт можна вважати веганським, якщо прибрати шоколад. А так, це дуже смачний м'який хліб, який вдало поєднується з кулькою морозива. Якщо ви на цьому каналі вперше, то не забувайте підписуватись та тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Починаємо готувати. Беремо 3 або 4 банани, залежно від розміру. Знімаємо з них шкірку і за допомогою виделки розминаємо до кашоподібного стану. Не робіть з бананів однорідне пюре. Нам потрібно, щоб залишалися невеликі шматочки. Так хліб буде мати гарну текстуру. Далі додаємо звичайний та ванільний цукор, а також дрібку солі. Все ретельно змішуємо і вливаємо мигдалеве молоко. Ви, в свою чергу, можете додати ваше улюблене рослинне молоко. Потім вливаємо соняшникову олію, обов'язково рафіновану. Якщо вас зацікавив рецепт, то, як завжди, вся кількість інгредієнтів в описі до відео. Далі в окрему тарілку просіємо борошно разом з розпушувачем і вже в це борошно вливаємо бананову суміш. За допомогою лопатки замішуємо м'яке тісто. Тісто вже можна випікати, але ми вирішили додати чорний шоколад. Тому нарізаємо плитку шоколаду на дрібні кубики і додаємо до тіста. Потім беремо форму і вистилаємо на неї пергаментний папір. Перекладаємо тісто до форми, зверху прикрашаємо шматочками шоколаду і ставимо в розігріту духову шафу на 50 хвилин при температурі 170 градусів з конвекцією. Після випікання залишаємо банановий хліб охолонути до кімнатної температури, а потім нарізаємо та подаємо до столу. Хліб вийшов м'яким та вологим всередині, але не гливким. А також він має неперевершену хрустку скоринку. Спробуйте приготувати та свої враження пишіть у коментарях. Усім смачного!